В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабошук, і зараз говоримо про таке. Куди так Пасха для пенсіонерів у Дніпрі? Як вберегтись, як берегти свої гроші та куди звертатися, якщо вас обманули? Та як, власне, берегти своє майно від шахраїв? Сьогодні про це нам розповість Олександр Ковальов, завідувач сектору Дніпровського бюро номер 1 системи безоплатної правової допомоги. Іншими словами, це безкоштовні адвокати від держави. Я правильно розумію? Так. От, для глядачів, щоб було зрозуміліше. Ну що ж, почнемо з того, що розкажіть, будь ласка, які бувають схеми шахрайства відносно до пенсіонерів у Дніпрі? І на що посягають? Угу. Ну, в цілому, можна розділити, мабуть, на декілька, скажімо так, видів шахрайства. Тобто, ну, ми можемо, мабуть, почати саме з таких найпоширеніших, оскільки зараз сучасні технології впроваджуються у наше життя, і навіть пенсіонери починають використовувати різні додатки, в тому числі і банківських установ, і в тому числі там державних додатків «Дія». Як вчора. Є бабуся, так, бачила? Так, так. От. І в цьому випадку так, це дає можливість саме до цієї вразливої категорії громадян застосовувати ті чи інші дії, які можуть підпадати під так звані шахрайські дії. Ну, якщо розбирати конкретно по яким прикладам, так, з цієї категорії саме, скажімо так, застосуванням технічних засобів, це саме, ну, перше, мабуть, що можна відмітити найчастіше, це поки що діюча така схема, це саме те, що ваш там родич якийсь, наприклад, там, ну, якщо ми кажемо про пенсіонерів, це, мабуть, там онук або діти перебувають, наприклад, зараз в поліції або знаходяться в якійсь біді, і потрібно перерахувати там, наприклад, якісь, ну, грошові кошти, або потрібна термінова якась допомога, або особа знаходиться в лікарні. І таким чином особу, заволодівши її довірою, тобто вводять в оману і там тими чи іншими способами перераховують, в основному це кошти, так, до там певно на певний рахунок. Також стосовно телефону, що можна відмітити, це надходження смс-повідомлень, в яких може бути зазначено про те, що вашу картку там, наприклад, заблоковано, або, наприклад, потрібно там актуалізувати дані в банківській установі, тому там зателефонуйте або за таким номером, або перейдіть за таким посиланням і надайте свої дані, тобто дані картки, які не потрібно ні в якому разі, ні в якому разі не потрібно давати, це дані, які там відносяться номер картки, срок дії картки, тобто ще є там такий CVV-код на зворотньому боці. Тобто це всі дані, які дають можливість вчиняти ті чи інші дії за допомогою технічних засобів для того, щоб шахрайськими діями зняти кошти з рахунків і таким чином збагатитись, скажімо так. Також щодо смс або телефонних дзвінків можуть надходити, наприклад, ну, якісь, скажімо так, повідомлення, що ви виграли там якийсь приз або автомобіль, частіше всього це буває. Ось, і в такому випадку теж там потрібно зателефонувати за якимось номером, сплатити якусь суму для того, щоб там цей дарунок переслати або ще чинити якісь дії. І, звичайно, всі ось ці методи, вони пов'язані саме з тим, що особи, ну, скажімо так, вразливої категорії можуть десь чогось не розуміти, плюс граючи на емоціях, заволодівши довірою. Тобто можна при певних, скажімо так, натискаючи на ті чи інші наші почуття, можна заволодіти майном, в тому числі і пенсіонерів. Також, якщо казати про іншу категорію справ, це може бути саме, коли відбувається якась комунікація між особами. Тобто це може бути, наприклад, такі дії, як особи можуть ходити і по квартирам і представлятися працівниками якихось комунальних служб або державних установ, таким чином або розвідувати обстановку в квартирі, або в цілому
Тобто таким методом теж отримати якісь дані, оформити кредит. Ну, загалом те, що відбувається в такому випадку, от як є такі певні схеми, коли там приватний підприємець відкриває якесь своє підприємство, надаючи послуги. Ну, до прикладу, як було на практиці, це надавали послуги з виготовлення металопластикових конструкцій, тобто це вікон, там, наприклад, балконів. І ходили одразу два там працівники. Один якби представник компанії, яка виготовляє, інший як представник банківської установи, яка надає кредит. І тобто пенсіонери пояснюють, що він там має якісь пільги, буде якийсь пільговий кредит за маленькі кошти, і таким чином якби пенсіонер оформлює. Ну, бувають випадки, що це просто пов'язано там, наприклад, те, що не виконуються саме умови договору, тобто особі не надається не металопластикова конструкція, вона не доставляється, і таким чином тобто особа якби потрапляє в таку пастку, тобто вона скористалась кредитом, кредит перерахували на кошти цього фізичної особи-підприємця, він отримав кошти і там може цю особу, скажімо так, ну, кормити завтраками, як у нас кажуть, щодо того, завтра привеземо, завтра виготовимо, а можуть взагалі не виготовляти, закрити підприємство, і це, звичайно, складно для пенсіонерів далі вчинити якісь певні дії для того, щоб посунути такі обставини. Скажіть, будь ласка, от з вашого особистого досвіду, які ще були цікаві прецеденти, що вам запам'яталися от саме відносно пенсіонерів? Ну, то із останніх, мабуть, скажу таке, що запам'яталось. Це може не зовсім, скажімо так, системна якась ситуація, що це прямо використовують всі цю схему. Була ситуація нещодавно. Ми зараз працюємо з цього питання. Тобто пенсіонер, особа з інвалідністю, тобто інвалідність пов'язана саме з тим, що особа може в якийсь момент не усвідомлювати своїх дій, тобто є певний діагноз. І саме в цей момент, коли стався такий, скажімо, напад у особи, так, її сусід на той момент, це якийсь тимчасовий був сусід, скористався такою можливістю, тобто мав доступ до документів, і поки особа знаходилась у поганому стані і потім її доставили до лікарні, використав паспортні дані, оформивши електронно-цифровий підпис, оформивши кредит в декількох організаціях. І після цього, тобто, коли особа видужала, повернулася, почала з'ясовувати, і почали телефонувати з банку, і таким чином з'ясувала, що в неї є кредит, він почав з'ясовувати, згадувати, як, що відбувалося, звернувся до цієї особи. Спочатку там вона намагалася особа якось цю ситуацію нівелювати, і як наслідок потім вона просто пропала, і зараз особа якби винна банку кошти, які вона не брала, яка потрапила от в таку ситуацію, коли її станом здоров'я скористалися документами і таким чином скористались коштами особистими. Ну, не особистими, банківськими, але тим паче обов'язок є перед банком повертати ці кошти і доводити, або доводити факт того, що це були шахрайські дії. Ви ж пам'ятаєте, про які суми йшла мова? Ну, в тому випадку, там, як казати, для пенсіонерів будь-яка сума в цілому є вагомою. В тому випадку, ну, якщо я не помиляюсь, це було там близько 10 тисяч гривень. Ну, звичайно, якщо особа їх не повертає своєчасно, там є певні відсотки, пеня. Так, і за рахунок цього підвищується сума. Власне, якщо так сталося, і пенсіонер потрапив до рук аферистів, куди звертатися, адже зазвичай пенсіонерів немає коштів на оплату супер, так би мовити, дорогого адвоката. Я, мабуть, для цього тут сьогодні і прийшов для цього, да, якраз у осіб, які мають невеликий дохід, в принципі, можна сказати, зразу віднести до однієї категорії осіб саме працездатного і непрацездатного віку, або осіб, які втратили працездатність. У нас права допомога якраз надається і таким особам, які мають дохід, який не перевищує 2 прожиткових мінімуми. Тільки є різниця, якщо це працездатні особи, то їх дохід на даний момент не повинен перевищувати 4962 гривні. Якщо для осіб з інвалідністю або пенсіонерів, дохід їх не повинен перевищувати 3868 гривень. Це 2 прожиткових мінімуми для непрацездатної особи. Тобто в такому випадку
якраз маючи такий дохід невеликий, якщо не перевищує цю суму, ми можемо надавати всі види правових послуг, тобто консультувати, складати заяви непроцесуального характеру, тобто ті, які не стосуються судового там розгляду справи, скажімо так, але які потім можна використовувати. Також складення процесуальних документів до суду і представництво інтересів особи по цій справі, в тому числі в суді. Чи бувають випадки, коли так безкоштовний адвокат від держави не влаштовує або виникають якісь конфлікти, чи можна замінити його, наприклад, на іншого теж безкоштовного адвоката? Це регулюється законодавством. Є закон України про безоплатну правову допомогу, є закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність. І відповідно до цих двох законів, тобто, якщо брати наш спеціальний закон про безоплатну правову допомогу, за не, скажімо так, є підстави заміни адвоката у випадку, коли сам адвокат відмовляється, він хворіє, наприклад, захворів в цей період, наприклад, якщо надає неякісну правову допомогу, тобто цю процедуру теж можна пройти, там, якщо особа вважає, що адвокат неякісно надає правові послуги, тобто є певна процедура, по якій він звертається до місцевого центру і він розглядає питання щодо заміни у випадку неякісного або неналежного надання правової допомоги з подібних питань, ну, в тому числі з подібних питань. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, як часто доводиться та, скоріше за все, вдається вигравати такі справи у суді? Ну, тут просто як часто не можна так сказати однозначно, тому що навіть якщо ми кажемо, що є певні схеми, все одно кожен випадок він такий індивідуальний. І правова перспектива вирішення цього питання через суд, в тому числі через органи національної поліції, тобто вона залежить від багатьох факторів, від доказової бази, тобто від того, коли особа звернулася. Ну, в цілому, якщо, в принципі, скажімо так, в більшості випадків, якщо особа зреагувала на шахрайські дії там в період максимально, ну, там близький від вчинення такої дії, то тоді можливо щось вчинити, тому що ще зберігаються якісь докази в такому разі, і можна там знайти і вчинити певні дії, які дають можливість успішного розгляду справи в суді органами національної поліції, знайти підозрюваних і відповідно допомогти особі. Ну, в цілому статистика більш позитивна, скажімо так. А, до речі, як поліція розслідує такі справи з пенсіонерами? Відповім на це питання, мабуть, так. Справа в тому... Особисто ваша оцінка як адвоката. Да. Справа в тому, що потрібно звернути увагу, що все-таки я б радив, особливо зі справами стосовно шахрайства, тому що вони можуть бути пов'язані як і з документами, наприклад, там шахрайство з майном особи, тобто це може бути там нерухоме майно, земельні ділянки, наприклад, там квартира, будинок, і в тому числі можуть бути там шахрайські дії за допомогою там технічних засобів, програмного забезпечення, вчинятися якісь шахрайські дії. І в такому випадку це дуже такі є тонкощі, в принципі, скажімо так, я би радив все ж таки звертатися до спеціаліста в такому випадку, для того, щоб було вірно складено на початковому етапі заяву до поліції, були правильні посилання на норми законодавства, в тому числі на норми кримінально-процесуального кодексу, кримінального кодексу, було зазначено там прохальну частину, тобто те, що особа просить здійснити органи національної поліції. І цей порядок дій правильний, він все-таки, його неможливо там, скажімо так, уніфікувати для всіх, щоб він був єдиним. Єдине, що можна сказати, що потрібно все-таки звернутися до юриста для того, щоб на початковому етапі були здійснені правильно дії, для того, щоб і зобов'язати органи національної поліції працювати належним чином, там, скажімо так, і в тому числі для подальшого розгляду справи в рамках, там, наприклад, цивільної справи, щоб доказати, там, що це були шахрайські дії, і потрібно списати там, скажімо, цю заборгованість або визнати кредит недійсним і так далі. Дякую. Чи будуть питання?
Так, а ви казали, що додому ходять нібито соцпрацівники. А як зрозуміти, що це шахрай, а не справжній комунальник? Ну, по-перше, потрібно звернути увагу, що вам повинні надати посвідчення про те, що він є працівником тої чи іншої служби. І особа має право це вимагати, і вона має право не пускати в випадку такому випадку до себе до квартири, тобто в цілому вести будь-які комунікації. Тобто за там в під'їзді і так далі. Тобто і викликати поліцію у випадку, якщо відчувають, що особа не надає жодних посвідчень, тобто і особа відчуває, що відбуваються якісь такі дії, які не відповідають закону. Ну, в такому випадку просто правильно на це реагувати. Тобто я правильно розумію, що людина може не пускати до себе додому комунальника, навіть якщо він каже, я хочу подивитися показання води. Так, якщо вона не пересвідчиться в тому, що це є саме співробітник тої чи іншої служби, який повинен надати посвідчення, то або документ, який підтверджує, що він є працівником тієї чи іншої служби, де буде звичайно, ну, наприклад, печатка, да, номер посвідчення, то звичайно має повне право і для того, щоб це зафіксувати, те, що не надається посвідчення, навіть якщо це співробітник може бути, але він не взяв з собою там документи, які підтверджують його підставу. Для того, щоб особа звернулася, то, звичайно, це буде правомірно, а для того, щоб можна було потім довести, мало яка ситуація може виникнути, то краще, звичайно, щоб це було зафіксовано, що приходила особа без посвідчення, без документів, тобто поліція цей факт зафіксує, і потім це можна буде використати в тій чи іншій ситуації. А що робити, якщо, можливо, на вулиці обікрали, можливо, валізу вкрали або телефони так часто трапляються? Звичайно, можна викликати поліцію саме на місце вчинення злочину, залишити заяву, потурбуватися, щоб у вас був номер цієї заяви зареєстрований, щоб можна було в подальшому контролювати питання щодо внесення цих відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це саме важливо в випадку вчинення кримінального злочину. Так? Ось, тому важливо зареєструвати своє звернення, отримати його номер, можна це зробити на місці, викликати поліцію, можливо, вона зможе одразу ж на місці допитати свідків для того, щоб уже зафіксувати ті чи інші обставини. І потім в рамках кримінальної справи використовувати це як докази в цілому. Ну, тобто звернутися до поліції – це найважливіший факт. Якщо, наприклад, особа розуміє, що там є якісь картки, особисті дані, паспорт, то стосовно цих обставин написати в своїй заяві, зазначити це і зателефонувати за номерами гарячих ліній банку, щоб сказати, що там мене викрали. Тобто це отакі перші дії. Тобто зателефонувати до поліції, заблокувати картки через банк, через той банк, якому обслуговується ця особа, і надати інформацію, що там паспорт теж було втрачено, теж це зазначити. Це такі обов'язкові моменти, щоб у випадку вчинення якихось дій з цими документами або з використанням карток можна було довести, що саме в цей час відбулись такі дії. А взагалі це реально знайти от украдену річ? Як часто знаходять все ж таки? Знову ж таки, якщо правильно відреагувати, то в більшості випадків знаходять. Тобто, там, наприклад, і телефон, ну, буває рідко, але просто якщо там телефон не вимкнено, особа швидко звернулася, то в принципі, якщо він буде включений і так далі, то я знаю випадки, що знаходять телефони. І, ну, не так часто, як хотілося б, але таке відбувається. А який алгоритм дій після того, як хтось на тебе взяв кредит? Якщо можна коротко, бо ефірний час закінчився. Ну, якщо коротко, то алгоритм дій, якщо взяли кредит без відома, тобто скористалися документами, то звернутися до поліції з заявою про вчинення шахрайства і звернутися до банківської установи з повідомленням про те, що там скористалися даними. І в такому випадку, маючи на увазі звернення, я маю на увазі письмове звернення, теж в письмовій формі звернутися для того, щоб зафіксувати, тому що в телефоні це не завжди фіксується і не завжди можна довести факт звернення. Скажіть, як часто зловмисники користуються послугами пошти в шахрайських схемах? Можна більш детально, не до кінця. Ну, наприклад, щось пересилають через пошту на адресу своєї потенціальної жертви? Ну,
Я стосовно от якоїсь статистики таке я вам не можу сказати. Я не маю можливості відслідковувати. Це нам, мабуть, більше до поліції питання. А от більше тема так стосовно саме пенсіонерів. Да, ну в цілому те, що відбувається, це просто що надсилають, наприклад, якийсь товар, який там заявлений на сайті. Особа до прикладу там взяла якийсь товар, а приходить просто якась посилка, там коробка, в якій просто за вагою щось схоже. Особа відкриває, начебто там не перевірила. І потім видається, що там нічого немає, просто якийсь там груз лежить і все. Таке от часто використовують. Дякую вам, що сьогодні завітали. Дякую за питання. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Ковальов, завідувач сектору Дніпровське бюро номер 1 системи безоплатної правової допомоги. Говорили про схеми шахрайства відносно до пенсіонерів. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.